Нашей целью не является оккупация Украины. Наверное, было бы здорово, если бы вообще все вернулось на круги своя, и все мы жили одной большой дружной семьей. Так, так вы все правильно зрозуміли. Це російська пропагандистка Симоньян запела про окончание СВО. Все-таки за нами 150 миллионная примерно страна, да. У которой є тоже свої чаяния, свої плани, свої болі, яка цікава риторика зазвучала у пропагандистських ефірах. За нам нужны території, где більше половина, більше, ніж половина ну, до пані всі люди нас ненавидять, это це непонятне. Достатньо було комусь в Україні натякнути, що тут уже найближчим часом може знову з'явитися ядерна зброя, як бабраєтка Сіманіян, і не лише вона. Заговорила про припинення двохдневної СВО, которое йде в строгом сатвіцтві з графіком. Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий 24-го каналу та авторського блогу під назвою Розбір помята. І сьогодні ми поговоримо про самий міролюбівий на моїй пам'яті ефір на російському телебаченні. Ставте лайк і передавайте пропагандистам свої побажання в коментарях, аби допомогти нам у боротьбі. З ними російськими нацистами і пропагандистами. Ну і найголовніше, донатьте на Сили оборони України ось за цим QR-кодом або ж за посиланням в описі до відео. Починаємо. Добрий вечір! Це програма програма знати» на каналі ТВ-Центр І я її ведущий Куліков. Куляков. ведучого такий голос: ніби він усю ніч перед ефіром разом із Іваном Ахлабистіним. Кричал Гойда. Гойда! Сьогодні у нас в гостях головний редактор телеканалу АРТ і медіагрупи Росії. Сегодня Маргарита Симонян. Хтось розуміє, де закінчується піджак, а де починається туловище бабраєтки. Добрий вечір. Добрий вечір. Здравствуйте. Yeah. Ну, Саме головне, щоб усім було видно зуби, щоб всі видели, яка ти улипчивая, добра і гуманна. Ну и какая богатая у поревнян не зря, что и россиян. Ясно речь. Очень радуюсь. Я тоже давно да. не виделись. Кстати, это принимаю как замечание. Будем видеться чаще. Хорошо. Программу мне помогут провести мои коллеги. Боброедка и порвавший глотку Винни-Пух. Идеальный тандем, абы славы ты Путина. Шо? Программу мне помогут провести мои коллеги Максим Юсин, Абаш Джума, Вадим Ава и Василь Вакаров. А це російська народна забава виставляти на показ куплінних іностранних фріків і знущатися з їхніх імен. Ви десь чули, щоб ім'я людини вимовляли однією мовою, а прізвище іншим язиком? Василь Вакаров у цьому випадку ім'я Василь, що виголошується підкреслено українською, має вісіліть російських нацистів, що дивляться весь цей цирк. Якщо ти українець, то ти обіцятельна какой-то нідатьопа мають на увазі вони. Пам'ятаєте, у середині 2010-х у них там був штатний бістолковий українець Ковтун, який відігравав роль символу слабкості та неадекватності, нібито України, і на якого через це усім решті учасникам програми можна було і кричати: начебто, тим слухай мене. 50 тисяч людей. За день прийшло на Україну, і якого можна було навіть лупити. Оль, Я, Я спрашиваю, що ти йдеш сюди. Так. так, от зараз ці реверанси заігривання закінчилися. Українців опонентів або ж опонентів на пропагандистські ефіри. Більше не пускають. Їх уже не можна торкатися. Просто як в Індії, нижчої касти. З ними заборонено навіть розмовляти. Їх потрібно або вбивати, або приручать, повідомляють своїм глядачам російські пропагандисти. Ось цей так званий Василь Вакаров це саме такий приручений колишній український чиновник. Ну, як український, той, що працював в адміністрації Януковича і відповідав там за нібито боротьбу з корупцією. Ну, а в результаті втік у Росію і тепер за три копійки працює там блазнем і веселить російських нацистів своїм типа смішним іменем Василь. Вот как-то з э, е, геополітичними действиями Зеленського, ну, можна даже сказати, Смішно получилось. Действительно смешно. Усім світом відібрали в Україну ядерну зброю, потім всією віссю зла на Україну напали, погрожуючи ядерною зброєю, а тепер раптом з'ясували, що в Україні нерви не залізні, інженери дуже хороші, а ядерного матеріалу більш ніж достатньо, і що Україна теж може перетворити Москву в радіоактивний пепел. і не лише Москву, будь-яке російське місто може перетворитися. На Хіросиму всього за кілька годин. От это смешно. Правда, смешно получилось. Вот, тому що, конечно, ну роздати всім должны все вместо нього зробити, прийти на війну, а він тогда буде говорить, що это ж його план в общем, победил. Дуже не подобається імперським нацистам план перемоги над ними. І особливо не подобається, що Україну в реалізації цього плану можуть нарешті не кинути західні партнери. Вот скажи будь пожалуйста: это супернаглость, супердурость, или ще что-то такое? И имеют ли шанси на те, що это як то проскочить? Знаєш, зражаясь дворовым языком, а мы все советские дети выросли во дворах. Это... Еда не наглость даже, це отчаяние шари. Ось виявляється, навіщо потрібен був великий руський язик і величайша руська культура для того, щоб в істериці матюкати тих, кого ти обіцяла побідіть за два дні, але не змогла побідіть і за три роки. В гарячій війні ми Україну побідімо за два дня. Чую, то Господи, на ну Україну. І хто тепер теоретично? Може, ввалити по твоєму замку на Рубльовці не лише дроном з осколково-фугасною бойовою частиною, але й ракетою з ядерною. Отчаяння шари. От смотри, коли почалось СВО, як ми дуже швидко, в общем-то, все було рішено. І ми помнімо аеропорти під Києвом, і все. Ну, то що, собственно, всю дорогу ми вже пройшли, що там оставалось. Да? а такие за два дня все-таки взяли, але потім вы решили отдать назад. Цікаво, навіщо? Для того, чтобы хитро заманить украинские войска в знаменитую ловушку под Курском? И они пошли на договоренности определенные. А после этого Запад устами Джонсона ли, кого-то еще, ну, в основном Джонсона, ему сказал... Ну, это был на поверхности, да. Да. Йому сказав, та не переживай, та щас ми все тобі дадим. А тобто, Зеленського все-таки теж нагло обманули. Надули. просто нагло обманули. Як все таки добре, що не один Путін живе. Шара остается с этими невыполненными обещаниями. Это единственный вывод, который я могу сделать из его заявления, что ли вы берете нас в НАТО, или у нас будет ядерная бомба. Потому что это первый раз за два с половиной года конфликт, когда он угрожает не нам. Ну, известно, Зеленский в той ситуации, только и думая, как бы скинуть ядерную бомбу на Вашингтон или Лондон. Он угрожает им. Он же ядерной бомбой угрожает не нам. Слухайте, ну це набагато потужніше, аніж будь-який їхній Club або КВН. Що нам цієї грязної бомби? Ну, неприємно, звісно, ну як розберемося, да? Ця істота продовжує справляти враження таємної агентки, закинутої в Росії для повного розвалу держави-агресора. Я нагадаю, рівно рік тому Бабраєтка публічно пропонувала російському керівництву підірвати ядерну бомбу над своєю ж. Територією, але ця ідея захоплення в масах тоді чомусь не викликала. Якщо произвести в сотні кілометрах на нашій же території, где над Сибири термоядерний вибух, то нічого не буде на землі. Нічого такого страшного. Ні ядерної зими. Более того, в определенному смысле, если Україна... Вдруг предпримет шаги для того, щоб получить грязную бомбу, і тим більше не приведі Господь її применит. Это ти, ти представляешь, як нам це руки розв'язувати вообще. А ось тут Симоніан, як не дивно, має рацію. В Україні немає сенсу застосовувати ядерну зброю, ну хіба що без нагальної потреби, без крайньої необхідності. Але ж Україні дуже важливо мати ядерну зброю для більш Тісних і дружніх контактів з усім оточуючим світом, особливо з глобальним заходом. Адже, по-перше, Росія, яка напала на Україну, саме за допомогою ядерних погроз досягає колосальних результатів у зовнішній політиці, це несправедливо. А по-друге, Україна це єдина держава, яка досі дотримується пунктів Будапештського меморандуму. Росія, США, Китай, Франція та навіть Велика Британія, що позбавили Україну ядерної зброї, давно підтерлися цим документом. Несправедливо. Щоби говорити на рівних із ворогами і з друзями, Україні обов'язково потрібна своя ядерна зброя. Але оскільки ми дуже добрі і інтелігентні, Зараз ми просто просимо запросити нас до НАТО і дати нам достатню кількість звичайних озброєнь для завершення цієї несправедливої та неспровокованої нами війни, розв'язаної проти нас Росією і підтримуваної іще ще чотирма іншими ядерними державами. Утім, Сіманьян ніяк не може вийти зі стану істерики. Это угроза загнанного в угол обманутого Шары, который осознал, что его поматросили и бросили. Схоже, никто не сдатный так сильно вкусить кремлевскую пропаганду за хвист, как она сама. У нас просто водили за нос, обманывали. У нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. То есть он оказался просто обманутым каким-то тщеславным мальчишкой. Грубо кинули. Далі в студії починається, хоч і заздалегідь зрежисована, але все ж доволі цікава дискусія про те, де і як Путін оголосить про достиження цілей СВО і її завершення. Бойові дії сьогодні дозволяють судити, що головна ціль... российских войск на земле, выход на административные границы Донецкой и Луганской областей. Перечисляя задачи, Путин все чаще использует такую лексику ⁇ освобождение Донецкой и Луганской областей Новоруссии ⁇ Можно предположить, что Новоруссия представляет собой... Лишь часть Херсонской и Запорожской областей. Главное, тут наземная по суше связь с Крымом. Можно ли из этого сделать вывод, что Москва осторожно зондирует переговорные позиции Западов и показывает, по каким пунктам, скажем, осторожно, могла бы проявить в будущем гибкость? Ну, давай, бабраетка, про полную демилитаризацию и денацификацию Украины. А ты же слушал Путина 24 февраля 2022 года? А що тобі показалось в этом новому? Дословно так і сказав. Дословно. Стоп, стоп, стоп. Дозвольте нагадати, що він сказав: ми будемо стремитися к демілітаризації і денацифікації України. Я один тут не чую слів про демілітаризацію і денацифікацію Донецької і Луганської областей. Мені одному почулося слово Україна. Україна. Да, бабраєтка, вся ваша СВО це скажена авантюра неадекватного маніяка, яка увінчалася українськими військами на вашій території щоденними вибухами по всій так званій європейській частині Росії та перспективою відновлення ядерного потенціалу Україною. Тому ви її завершите не там, де вам хочеться, а там, де вам скажуть. Вопрос не в том, что скажут украинцы годами через десять невероятно веснажливой войны, или американцы через несколько недель или месяцев после своих выборов. Это абсолютно нормально, что цели любой войны, помимо, если это война как Великой Отечественной за освобождение своей территории, помимо вот этого минимума да, освобождения своей территории, они меняются в зависимости от возможностей. Ну, кому из нас не хотелось бы, чтобы и Херсон был наш, и Запорожье было наше, и Одесса была наша. Я думаю, что и от Киева многие бы не отказались, правда? Нацизм цены дуга, я коликуется Лише силою. Ну, Львов, допустим, другое дело. Я не очень понимаю, зачем нам нужны территории, где больше, половина, больше чем половина. Ну, да почти все люди нас ненавидят это непонятно. Повірте, у Харкові, Чернігові і Сумах вас ненавидять не менше, ніж у Львові та Івано-Франківську. Я скажу більше, вас іще в Курській та Білгородській областях всією душею як мінімум зневажають. Та як і скрізь, куди ви приносите свою війну? Вот. А так то ну навірно, було б бы здорово, якщо б вообще все вернулось на круги своя і всі ми жили одною більшою дружною сім'єю. Що найбільше хочеться зробити з тими, хто приходить до твоєї хати і в тебе на очах намагається вбити, пограбувати та зґвалтувати тебе і абсолютно всіх, хто там поруч із тобою перебуває. Ну звісно, жити одною дружною сім'єю. Але водночас погодьтеся, самі фантазії про завершення або принаймні замаражування СВО, які вивергаються з пащі самої Сіманіан, все це звучить доволі пікантно. Возможно, это или невозможно, мы не можем з тобой знать, Максим. Потому что мы не эксперты, мы не работаем в Генштабе. И я думаю, что и в самом Генштабе со, не со стопроцентной, а и 70-процентной долей вероятности не можуть предсказать, как и что дальше пойдем. Це навіть за умов, коли росіянам пропонують мільйонні хабарі за підписання контракту із так званим Міноборони. І Це навіть за умов коли Росія притягла на фронт тисячі північно-корейських солдатів, аби ті воювали проти українців замість росіян, навіть за таких розкладів Генштаб навіть сімдесяти процентної долі вероятності не може підсказати, як і що далі піде. Все-таки за нами 150 п'ятідесяті мільйони примірна так? Да? у которой есть тоже свои чаяния, свои планы, свои боли. Я всегда призываю своих более таких, как сказать, ястребиных друзей. Я же все-таки женщина, во мне ястребиности поменьше, чем в мужчинах. Взвешивать цену вопроса. Ну, цену вопроса. Слово Боре – так званый «младший брат». Ну, Той самий, без якого згідно з відомим російським же прислів'ям, не обходиться ні в одній сім'ї. Прошу вас, Василь. Когда Зеленський якраз э, напугал і э, британців, і всіх інших, он сказав, либо НАТО, либо я ядерну бомбу. То ти загласен, що їх пугал, Конечно, а не нас безусловно, тому що це ж було сказано в Європі. Він вже не у парламенті України, коли він виступав у Верховної Раді, отже, ж агресоре этот Зеленський вимагає зупинити вторгнення на свою територію. Це ж треба мати таке нахабство. Мені б хотілося у вас просить, яка на ваш взгляд буде реакція у Росії? Це перша питання, а друге – а от що, по вашому мнению, жде Зеленського на днях, у будущем? Як ви думаєте, чим він закончить і коли? Як цікаво, вже півгодини триває програма, і досі жодного разу не прозвучало хоч одне запитання, о благосостоянні росіян. Болота замість доріг, будинки без опалення і школи без унітазів нікого не бентежить. Я думаю, що если он всерьез будет предпринимати попитки грязної бомби, то ми не можемо розсуждати о том, що його чекає в будущем, тому що у нього не будет ніякого будущего. Я очень удивлюсь, если он случайно не упадет. Какой-нибудь открытый люк или что-нибудь такое с ним не произойдет. В том случае, если он всерьез будет исполнять эти угрозы. Причем я даже не берусь сказать, кто именно поставит этот люк на его пути. <laughs> Мы или они. Ага. Украинцы тільки и думают про те, как бы им затягнути війну еще років на 15-20. Там, конечно, поднимется э, вот это всей. Азовщины, да, всех этой батальонщины, какая-то волна, и кто-то из них тоже ему обеспечит люк на дороге. Може, воно і непогано, що російські нацисти так досі нічого і не зрозуміли про Україну та українців. Признаю, що я нічого не розумію в е політиці, війні і в тому, як взагалі вообще моя страна, якщо вдруг создав грязну бомбу, Зеленський... Буде і далі мати можливість путешествовать по всьому миру, нюхать на сіть камуфляж і делать вид, що він президент. Ну, Путін же якось їздить і вдає, що він президент. І навіть понюхати йому теж дещо дають щоразу, коли він просить у китайців чи індусів, щоб ті купували в росіян газ, нафту і ліс хоча б чуточку дороже. Ну, з точки зріння. Менталитета, морального духа нации и того, что Путин Владимир Владимирович называют скрепы, ведь нам это из своего пошло на пользу. И мне правда же, и мне кажется, довольно неразумно было бы это отрицать. Потому что дышать стало легче. Чудово. Все цели выполнены. Пошли вон из Украины. Мировой банк дал прогноз, что будет у нас 3,9. При этом у Соединенных Штатов два с половиной на этот э, год. Так что с экономикой там тоже серьезное произошло оздоровление. Вот, может быть, поменьше, чем как со скрепами, но тоже очень, очень значительное. возрадовались, собрались и пошли. Как наш Верховный Главнокомандующий относится к истории нашего народа и нашей цивилизации, это хорошо известно. Но есть, да, есть. на самом деле у нас есть Ми ніколи не хотімо зробити більше, чим відмірено. Не ну, хотім. Отож, я ще ніколи не чув на російському телебаченні такої кількості слів про мір, виполнення цілі СВО і про те, що чужова імні нужна. Але водночас розуміння, що чуже, а що їхнє. Их инстинкты, пока правильно сформувати цього розуміння, не позволяют. Я не вижу ситуации, чтобы вообще она мне не представляется ни в какой степени возможной, чтобы наш верховный главнокомандующий сказал: Ой, что-то все далеко зашло, тут вот уже ядерной войной попахивает. И уже очень давно попахивает. Вообще-то давайте кому дадим заднюю, все отдадим, Новороссию отдадим, Крым отдадим, лишь бы не было войны. Так не будет. Чтобы не было ни у кого никаких иллюзий, так не будет. Упродовж усієї програми, одразу ж після слів чужого нам не надо», звучать слова таке то ж не чужоє», Війни ми не хотімо, але якщо надо, то хотімо. Ми ніколи не хотімо зробити більше, ніж отвірена. Не хотім. Ну, якщо заставлять, зробимо. В этом теж ніяких сомнений. Імперсько-нацистських загарбників упокорить лише сила. І ця сила зосереджена в руках Сил оборони України, які вже третій рік поспіль стримують тиск п'яти держав, кожна з яких має ядерний потенціал. Про всяк випадок, якщо хтось раптом забув, я нагадаю: на Україну напала ядерна держава Росія, своїх солдатів в Україну спрямовує ядерна держава КНДР, технології їм усім постачає ядерний Китай, дрони. І технології з їхнього виробництва Росії передає ядерний Іран, а летять усі ці дрони, в тому числі із Білорусі, на території якої теж незаконно розміщено ядерну зброю. У цей час країни НАТО розповідають про необхідність уникнути ескалації конфлікту. Давайте називати речі своїми іменами. Це не ані воюють всім НАТО. Це ми, на жаль, воюємо са всім Бріксом. Принаймні усі ключові його члени так чи інакше грають на боці Росії. Але все може змінитись. Бо і ще одне джерело української сили це інженери, розумні, винахідливі, досвідчені і в тому числі ті самі інженери, яких свого часу позбавили роботи ті, хто відібрав в України ядерну зброю. Ці інженери, ці офіцери усе ще молоді, і щось мені підказує, що вони дуже хочуть справедливості для себе і свого народу. Вот эта штука отсоединяется, она сгорает в плотних слоях атмосфери, запускається маршевый двигатель второй ступені. Вот он, це вже на пассивном участке траектории. Вот Отата кусочок, ребята називається приборний контейнер. Це мозги ракети. Ну а поки що, як я вже й сказав. Єдиною силою, яка 24 на 7 стримує російсько, північно, корейсько, китайське і так далі зло, є сили оборони України. Допоможімо їм врятувати світ від жахів середньовіччя. Задонатьмо просто зараз ось за цим QR-кодом або ж за посиланням fund 24 tvua в описі до відео. Також я прошу вас поставити лайк цьому відео і написати коментар на підтримку каналу, аби допомогти нам у боротьбі з російською пропагандою. Поділіться цим відео, аби його побачило якнайбільше людей по всьому світі. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. бережіть себе, бережіть Україну, слава Україні!